Цей чудовий літній вечір 8 червня 2024 року одружиться наша чарівна пара Віталік та Діанка. Right here, on this ground where we are standing, holding dreams with open hands against the sky. So clear. Сказати можна дуже багато, але від кількості слів не збільшиться щирість моїх слів. Володимир Сосюра писав так: «Ніхто не кохав, через тисячу літ лиш приходить подібне кохання». Прийшло майже не повні 100 років, то прийшло наше унікальне кохання, яке я обіцяю пронести протягом усього свого життя. Дорогий мій Віталічку, я за тобою і в вогонь, і в воду, і через усі труднощі, які будуть на нашому шляху. Я дуже тебе сильно люблю, обіцяю тебе завжди підтримувати. Якщо хтось не буде подавати тобі руку, я подам тобі дві. Якщо хтось не буде сміятися з твоїх шуток, я буду сміятися на його голосніше. Щоб ти знав, я з тобою завжди до самого кінця нашого життя. Finding meaning in these moments playing out. Що ви знайшли один одного, не пройшли повз і будете один з одним ще багато-багато спільних щасливих років. Я хотів би, щоб наша молода пара жила довго, а саме головне, дуже-дуже щасливо, щоб не було в їхньому житті. Прийміть ці шлюбні обручки, дорогі наречені, ніколи-ніколи їх не знімайте. Chasing down.
І саме зараз, дорогі гості, з великим задоволенням і з усмішкою на обличчі оголошую вас, дорогі молодята, чоловіком та дружиною! Гірко!